Чотири зали та велике різноманіття жанрів. У художньому музеї імені Куїнджі відкрилась виставка «Світ творчої уяви». Елеонора прийшла подивитись на роботи однолітків та викладачів. Когда вы увидите работы человека, который у вас ведет уроки, вы настолько начнете больше его уважать и воспринимать уже не просто как учителя, а как профессионального художника. Також у межах відкриття гостям презентували календар із зображенням архітектури маріупольських церков. Усі роботи виконали учні художньої школи. Так скажем, мрачно немного стиля, но на этом фоне сами церкви очень выглядят как-то выигрышно. Пані Ольга викладає ткацьку майстерність уже майже півстоліття. Каже, горда представити в одному залі не лише свої творіння, але й вироби учнів та випускників. Завжди ручне ткачество. Це були діти, яким було 11, 12, ну 13 років. Хтось дизайнер по текстилю, хтось дизайнер по інтер'єру, хтось архітектор. Це все пригодилось. Наша школа дає багато. За словами організаторів, така виставка – це своєрідний творчий звіт талановитої молоді. Дехто з учнів вперше демонструє свої твори широкому загалу. Хотелось показать жителям нашего города что-то прекрасное, то, что творят вот наши дети, разносторонность, разногранность наших детей. И я думаю, это их тоже подстегнет. Всегда приятно смотреть на свою работу и как бы сравнивать с другими. Это дает еще определенный рост художнику. Експозиції чекають на глядачів до 17 січня. Максим Чумак, Євген Бачив, інформаційна програма «Дзеркало».